Не минуло і півтори доби, як Росія здогадалася скликати власний Радбез і обговорити ситуацію, яка, вочевидь, складається не на користь ворога. Зустрінеться без поспіху вже у понеділок. А надвечір неділі Путін виліз із бункера і навіть зустрівся зі головою власного слідчого комітету. Заявляє, що вибух на так званому Кримському мосту – цитата «теракт українських спецслужб, спрямованих на критичну інфраструктуру Росії». Кінець цитати. Тому ще поки що російський президент вважає, що незаконна забудова на окупованій території має щось спільне із російською інфраструктурою. Питання риторичне. Як наступ ЗСУ продовжує звільняти наші території і не зважає на будь-які жахачки з Росії? Дивіться хроніку подій 228-го дня Великої війни з ворогом у матеріалі Олексія Пасака. Так званий Кримський міст у вогні, але горіти має Шойгу. В Кремлі шукають шляхи зберегти обличчя Путіну. І найпростіший – звинуватити в усьому військових. Адже російські військові пропагандисти вже не прикрито. І чи не вперше прямо звинувачують власного президента у слабкості. Про це говорить Американський інститут вивчення війни. А ворог може й далі говорити, що Керченська переправа працює майже так само, як і до вибухового ранку 8 жовтня. Але чомусь так не вважають ані водії у багатокілометрових кримських чергах, ані навіть російський міністр із надзвичайних ситуацій. Хотів би обратитися к автолюбителям, щоб воздержались от этого направления сейчас, если это возможно. Чи можливо стримати наступ ЗСУ черговою погрозою великої війни? Після 24 лютого навряд чи. І хоча Путін, традиційно загальмувавши, вирішив за 2 дні після підриву Кримського мосту скликати власний Радбез. Будь-яке російське засідання і будь-які російські заяви не змінять ситуації. Україна і надалі визволятиме власні території. У військовій адміністрації Луганщини підтвердили, що ЗСУ деокупували 7 населених пунктів області. Хоча інформація про окремі селища з'являлася в мережі і раніше, лише зараз там завершили усі стабілізаційні заходи. Така сама ситуація і на Херсонщині. І кількість визволеної землі щодня лише більше. З початку активних дій вивільнено понад 1170 квадратних кілометрів на Херсонському напрямку. Це продовжується робота і по закріпленню територій, і по зачистці їх, і по проведенню стабілізаційних заходів, оскільки населені пункти, в які ми заходимо, залишають в собі ще багато сюрпризів від окупантів. Вже і не сюрприз. Росія продовжує готувати провокацію руками Білорусі. Послу України у Мінську вручили дипломатичну ноту. Кажуть, буцімто Київ планує вдарити по білоруській території. У нашому МЗС нагадали, що Україна ніколи не зазіхала на чужі землі. А ось у Кремлі натомість традиційно хочуть використати Лукашенка. Саме його Росія планує задіяти замість ядерної зброї. Так на ситуацію відреагував міністр оборони Литви. Каже, мета ворога – якомога більше відтягнути ЗСУ з фронту до білоруського кордону. Про намагання Путіна остаточно схилити вусатого диктатора на свій бік говорять і в українській розвідці. Ми бачимо ті заходи, які проводяться зараз Російською Федерацією, саме щоб знову ж таки заставити керівництво Білорусі вступити в відкриту війну. Лукашенко готовий віддати те, що в нього є. Хай це використовує Російська Федерація, але саму Білорусь, самі Збройні сили безпосередньо не вступати в війну проти нашої країни. Наскільки довго буде така ситуація, все буде залежати від того, як будуть розвиватися події на нашій території, на фронті і взагалі, як буде йти подальший розвиток подій у війні Росії проти нашої держави. Розвиток у війні незмінний. Наші захисники невпинно знищують ворога. За минулу добу окупаційне військо поменшило ще на 440 загарбників. Також знищено 14 російських танків, 22 бойові броньовані машини, 18 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню та 15 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 гелікоптер, а також крилату ракету і 7 безпілотників. Yeah!
Військове керівництво Росії ставиться до мобілізованих як до худоби. І в бій кидає як гарматне м'ясо. Та й на війну жене теж наче тварин, просто у товарних вагонах. Але декому з окупантів інколи щастить. Як цьому мобілізованому, якого взяли у полон. На території України він устиг відвоювати лише 12 діб. За 1 минуту убили 20 человек. Мы должны были ехать в одну сторону, а попали в засаду к украинским военнослужащим. Как мы вообще там оказались, если мы были в Донецкой области, получается, а оказались в Харьковской области? 2 дня мы прошли курс молодого бойца, так называемый. Нам уже просто не дали уйти. Нам просто сказали: все, мобилизация объявлена, вы теперь скоты обоссаны, будете пахать. Ви у нас тепер раби. Рабів до раю не пускають, а ще, вочевидь, не вчать читати. Адже іншого пояснення, чому російські окупанти на Харківщині вирішили влаштувати застілля із мийним засобом, знайти досить складно. Ви тільки подивіться, що вони пили. Вони ненормальні. Мабуть, Збройні сили прервали їхнє піршество, бо не допито. Олексій Пасак, 5 канал.